У Чернівцях уже готуються до святкування Великодня. У гімназії номер 5 учні, вчителі та батьки взялися разом розмальовувати писанки. Планують прикрасити понад 700 великодніх крашенок. Їх продадуть на святковому ярмарку, аби придбати необхідні речі для воїнів. Коридор цієї чернівецької гімназії – немов справжня мистецька майстерня. Учні, батьки та вчителі разом прикрашають великодні писанки. Серед майстринь і восьмирічна Марта. Це спочатку важкувато, але потім ти вже починаєш більше писати і воно стає легко. Вони кожен раз різні, можна свої візерунки придумувати, можна змальовувати. Майстрині розповідають, у свої писанки вкладають душу, тому спеціально для роботи одягають прадавні вишиванки. У незаміжніх дівчат на голові вінки. Заради справи школярів навіть з уроків відпускають. Тут я вкладаю свою душу, я спокійна, коли пишу писанки, і мені дуже це подобається. Це дуже хороше діло і може гарно виходити. Тоді вчителі розуміють, що це добре і можна відпустити. Геометричні фігурки, квіти, баранці чи птахи. Серед цих писанок не знайти однакових. Після розпису так звані живі яйця опускають у розчини з фарбою. Є у нас писанка. Сонячна. Жовтенька. У рамках акції в гімназії планують розписати близько 700 писанок. Ними прикрасять великоднє дерево, святкову інсталяцію встановлять на центральній площі Чернівців. Майстрині розповідають, така робота допомагає не тільки духовно очиститись, а ще й здружитися. Зовсім іншими очима сприймаєш людей, з якими ти вже роки-рокенні пропрацював, а тут зовсім інші обстановці, це зовсім, по-домашньому, по-сімейному, по-родинному зближує. Перед Великоднем писати писанку – це все рівно, що молитися. Робимо все для того, аби був мир на землі. Пишімо писанку і молімося в писанці, і молімося за мир в Україні. Усі писанки виставлять на продаж уже цими вихідними. Під час Великоднього ярмарку продаватимуть також вінки та пасхальні кошики. Їх, до слова, також виготовляють у цій гімназії. Усі виручені гроші передадуть на потреби армії. Ганна Каменєва, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.